Обіцяли заморозити Європу, але замерзають самі. Без опалення, без світла, з обледенілими під'їздами, але з шаленою гордістю, що вони росіяни. Поки російські регіони потерпають від занедбаних комунікацій і іржавих батарей 63%, згідно до останньої соціології, досі підтримують війну і власну владу. Та чи може це змінитись, Анна Брикова розбиралась. Отаке пророцтво. А зима буде. І отака реальність. Без світла сидить Омськ. От вони, всі потухші. Ще всі дома потухші. А без опалення Владивосток. Близько 3000 мешканців у 18 багатоквартирних будинках лишились без тепла у мінус 10. От вода у нас вовсю льється. Справжній потоп з окропом пронісся і вулицями Новосибірська. Все в воді. Без тепла і Підмосков'я. Температура у квартирах вже мінус 12. Це ось обледенілий під'їзд не в Сибіру чи в Якутії, а теж у Підмосков'ї. В іншому ж валить пара, бо ж окріп тепер не в крані росіянина, а на вулиці. А ти пишеш там кипіток, а там всюди? Без опалення – дитсадки, школи і лікарні. Масово і у різних куточках Росії. Де аварія, де труби змерзли, а де й котельня загорілася через недбальство. Тож гріються росіяни як можуть. Багаття просто неба, як у піонерському таборі. Дома холодно, тепліє навіть на вулиці. І навіть наважуються на пародію пікету. Замерзаєм! Ми жмерзне! У Ленінградській області у власному будинку вже на смерть замерз цілий капітан ВМФ. Водночас сам Путін хизується, як же багато грошей вклала на ремонт ЖКГ. В прошлом году на систему ЖКХ из разных источников мы истратили, направили 337 миллиардов рублей. Главное все делать вовремя. А те, що на Чукотці не вистачає на ремонт дитсадків, про що йому сказала учасниця розмови, не біда, бо ж галузь пріоритетна у держави нині інша. Згідно із законом про бюджет РФ, на армію та силові структури цьогоріч витратять 14,1 трильйонів рублів або 38%. Звичайно, за рахунок інших сфер. Вони не задають питання, чому ми такі гроші витрачаємо на оборону, тому що значна частина з них абсолютно переконана, що якби не ми, то відповідно на нас. І на словах намагаються довести росіянам, що якісь там захищені статті бюджету, в тому числі на соціалку та там чи на якусь комуналку, вони залишаться без змін. Ба більше, масова проблема тих же відсутніх опалення і гарячої води не виходить за межі локального інформаційного простору. І швидше за все, її навіть намагатимуться викрутити на користь Кремля. Не брак коштів, а бояри погані. Зараз, наприклад, в Підмосков'ї вже стрілки переводять на губернатора Воробйова. Да. А от хто вирішує проблеми – це Путін. Оце традиційний рецепт розв'язання подібних проблем. Тому негативні настрої вже є, констатує експерт. Утім, навряд чи вилються у щось серйозне. Адже, маючи, зокрема, повну монополію на інформацію, владі вдається зберегти досить високий рівень підтримки. Згідно з останніми дослідженнями Національного центру дослідження громадської думки Чекаського університету, 67% росіян схвалюють те, як Путін проводить зовнішню політику, і 58% – внутрішню. 63% же продовжують схвалювати і ведення війни проти України. І ці дані, ну, ми не знаємо, наскільки вони є релевантними, оскільки ніхто не відміняв спіраль мовчання, так звану, яка є в авторитарних суспільствах. Але ядерний електорат, це мінімум 30-40% у Путіна залишається, він однозначно підтримує війну. Адже це відповідає їх внутрішнім переконанням, політичній культурі, незмінній вже щонайменше два десятки років, і традиційним скрепам, які добряче підігріває російська всюдисуща пропаганда. На заваді не стоять ані регулярні похоронки, ані міста без опалення і зниження рівня життя. Бо війна – це аксіоматичне зло для кожної людини, навіть росіянина. Але треба підтримати державу, треба підтримати своїх. Коли воюють наші проти чужих, треба підтримати наших. От така дуже проста психологія. І це працює. Але якщо проблеми будуть накопичуватись у Росії, а вони будуть накопичуватись, ну тоді неминуче буде криза політичного режиму існуючого в Росії. Це лише питання часу. І головне цьому сприяти, каже експерт, а найбільшим ударом може стати саме військова поразка Росії у війні. Адже навіть більшість змінює думку після фатальних розчарувань. Це продемонстрували приклад СРСР, режим якого ще за якихось 2 роки до розвалу підтримувала та сама більшість. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».
не можуть впоратися зі проблемами вдома, але лізуть воювати за кордон. У Росії 4 людини, зокрема дитина, загинули та 11 травмувалися внаслідок ДТП за участю десятка транспортних засобів у Новгородській області. А у самій Москві та Підмосков'ї без світла та опалення за 20-градусного морозу залишилися десятки багатоповерхівок. Замерзає, зокрема, підмосковні поселення Подольськ, Сонячногірськ, Раменське, Хімки та Латикаріно, де прорвали старі діряві труби, лагодити які ніхто не збирається. Більше розкаже Олександр Мужичук. Прийшли завойовувати Україну, а в себе вдома не навчилися чистити дороги. На швидкісній трасі між Санкт-Петербургом та Москвою через негоду в ДТП потрапили десятки автівок, повністю перекривши рух. Аварія сталася за участю близько півсотні автомобілів. Серед загиблих та постраждалих є діти. В результаті дорожньо-транспортного происшествия 4 чоловіка погибли, в тому числі дівчинка 1993 року народження, її годували дитина. 11 чоловік отримали поранення. Мега-ДТП сталося у Новгородській області на трасі М-11. Рух у напрямку Москви закляк. Багато годин шосе було повністю заблоковане. Затор сягав 30 кілометрів. За даними місцевої влади, зіткнення сталося через погані погодні умови та сильний снігопад. Морози в європейській частині Росії принесли не тільки численні ДТП. В той час, як Кремль витрачає мільярди на обстріли України, без світла та опалення при мінус 24 градусів мороза залишилися понад 20 багатоповерхівок у трьох районах Москви. Уночі температура опускалася до мінус 27. А у Підмосков'ї жителі одразу кількох міст сидять у крижаних домівках через аварію котелень. Дійшло до того, що люди гріються багаттям під власними будинками. Жгем дрова, тому що дома холодно. У Подольську гарячої води в батареях немає вже третю добу. Температура у квартирах опустилася вже до плюс 10. А по всьому місту у сотнях місць прорвало старі зношені труби. Тому навіть якщо опалення увімкнуть, проблему це не вирішить. Через морози прорвало батареї і в під'їздах. А люди стверджують, що місцева влада не відповідає на їхні заявки. Олександр Мужичук, програма «Вікнець ТБ», єдині новини. Великі морози не заважають роботі руху опору з підриву економічного та промислового потенціалу країни-ворога. Навпаки, на фоні низьких температур наслідки цих дій особливо помітні. На початку січня температура в Москві перетнула позначку в мінус 25 градусів Цельсія. Одного ранку мешканці кількох районів північно-східного округу столиці прокинулися від аномального холоду. В їх квартирах не було світла, води та опалення. Причина цієї ситуації – пожежа на підстанції Безкудніково. Сигнал про загоряння надійшов о 6 ранку. За класичною та відомою нам схемою горів трансформатор, а вогонь перекинувся вже і на інше обладнання. Бібірєво, Алтуфєво, Відрадне, Північне та Південне Медведково залишились без електрики. Російські медіа повідомляють про знеструмлення півсотні багатоквартирних будинків. Заступник мера Москви з питань житлово-комунального господарства та благоустрою Бірюков повідомляв, що окремих споживачів перемкнули на резервну лінію енергопостачання, а для цього додатково ввели в роботу близько 100 пересувних дизельних генераторів. Хто ці окремі споживачі, кого московські енергетики кинулись рятувати першими? Багатоквартирні будинки – це побічний наслідок роботи підпілля та етикетка, привід для зміни ракурсу уваги для російської влади. Адже головною метою як до одних, так і для інших в першу чергу залишається промисловість. Підстанція Безкудніково, на якій почалась пожежа, входить до системи утворювальної мережі Московського енерговузла та є основним живильним центром півночі Москви та Московської області. А північний та північно-східний округи Москви вражають своїм промисловим потенціалом. Окрім великих підприємств з виробництва будматеріалів, радіоелектроніки та електротехніки, тут зосереджено 16 великих авіаційних заводів, науково-дослідних інститутів та конструкторських бюро авіаційної промисловості. Російська літакобудівна корпорація «МІГ», авіаційний комплекс імені Ілюшина з розробками літаків військового призначення, конструкторське бюро «Сухого», розробник літаків класу «Су», машинобудівне виробниче об'єднання імені Румянцева, що виробляє авіаційні двигуни, акціонерне товариство «Дукс», основний виробник реактивних снарядів, що несуть російські винищувачі Су-27,
та використовується Росією в її загарбницькій війні проти України. Науково-виробниче підприємство «Темп» імені Короткова – лідер у галузі розроблення систем паливоспоживання, автоматичного керування та контролю, а також складових частин для авіаційної, морської та наземної техніки військового призначення. Найбільший в окрузі – завод «Аероелектромаш», що випускає компоненти для авіаційної техніки, концерн «Автоматика», що створює системи протидії безпілотним літальним апаратам. Або такі підприємства, як «Елтеза», головний виробник залізничної автоматики та електромеханіки в Росії, чию продукцію використовували для реконструкції Байкало-Амурської магістралі. Всі вони могли призупинитися за відсутності електропостачання через пожежу основної підстанції в електромережі округу. Але новини з цих підприємств не розголошуються, адже це стратегічні об'єкти оборонної промисловості. У найближчій віддаленості від підстанції Безкудніково та вулиці Римського-Корсакова, мешканці якої першими дізналися, як це сидіти у квартирі без опалення в мінус 25, знаходиться московський конструкторсько-виробничий комплекс «Універсал». «Універсал» входить у склад холдингу «Авіаційне обладнання» Держкорпорації «Ростех» та займається виробництвом обладнання для обслуговування транспортних і пасажирських літаків, винищувачів, бомбардувальників, навчально-тренувальних літаків і вертольотів. До того ж, це провідне російське підприємство зі створення парашутно-десантної техніки та засобів наземного обслуговування для військово-повітряних сил. Це підприємство через своє географічне розташування точно відчуло на собі наслідки незапланованого відключення енергії. Російська влада перед своїми замерзлими громадянами виправдовується перенавантаженням системи, хоча самі поза очі обговорюють диверсійне підпалення. Як повідомляють деякі джерела, Москву надовго залишити без енергопостачання складно, але всі ми знаємо народну мудрість – вода й камінь точить, особливо, коли на вулиці мінус 25. Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, присоединяється к нашому ефіру. Роман, добрий день, Ром. Добрий день. Привіт. Ром, попадаються в сети, конечно, вот эти комментарии пропагандистов о том, что лучше в своих теплых квартирках, чем в загнивающем Западе. Но видим и обратную сторону медали, что одно дело пропагандистские заявления, другое дело обращение людей, да, которые не записывают с улиц, и они мерзнут, и они просят диктатора согреть их словом, делом, газом, хоть чем-нибудь, а нет. Почему не греет? Так электорат крепче держать или не хватает ресурсов? Что происходит? Вы знаете, российское государство – это мега богатая страна, и как распоряжается Владимир Путин этими ресурсами – это большой вопрос. То есть, если так вот разобраться, тратя деньги, инвестируя их в свою страну, то можно сделать просто настолько привлекательным государством, что тебе сами потянутся. А будет не так, как сейчас, когда все соседи, кто может, кто не может, все бегут в НАТО, несмотря на то, что эта страна очень и очень богатая. То есть понятно, что вопрос не в бабле, может быть, для них в некотором роде это удивительная история, что так вот все начало рваться в один прекрасный момент, потому что у них же, в целом, особенно визуально, особенно вот Москва, оно не выглядит таким удрученным все. Но, очевидно, если ты даже уже за МКАДом, то там совсем другие правила, другие деньги, соответственно, прорыв за прорывом, и все ломается. Хотя, опять же, давайте просто проговорим, что это не является какими-то супераномальными морозами для Российской Федерации. Ну, может быть, Грета Тунберг, она и сказала бы, что вот это глобальное потепление, но по факту это не является чем-то таким там выходящим за рамки. И да, приоритет, скажем так, он какого плана? Значит, до полномасштабного вторжения они инвестировали в понты, то есть в плитку, в какие-то там блестящие вещи, чтобы армата в сознании россиянина обязательно ехала в район Лиссабона.
и так далее. А мы просто не занимались, не инвестировали эти деньги. Ну, короче, смысл в чем? Что пока все копят злобу, и на Путина в том числе, обращаются к нему. Они же там разные вещи говорят. Они вот записали такие вот обращения: Владимир Владимирович, мы замерзаем. Когда камера выключается, они его кроют этими, как это, нецензурными словами. Вот. Но пока дальше это никуда не пойдет. Тут вот главный вопрос, на который, наверное, никто толком не может дать ответить, что сломает их. Потому что вот этот холод, который фиксируется сейчас, и вот эти недовольства, если ситуация войдет в такую колею, когда это станет реально вопросом выживания этих людей, и они могут перестать бояться там чего-то, ОМОНа, СМЕРШа, Росгвардии и так далее. Но пока, кажется, помёрзнут, ну и потом весна придет же когда-то. Ну да, остроты ситуации для Кремля добавляет то, что тот же Подольск, он буквально в 30 километрах от Кремля. 5-6 часов пешим шагом, да, и ты на месте принятия решений, как они любят говорить. Ром, ну вот ты говоришь, кипит недовольство, да, оно подкипает, закипает. А к чему приведет то, что Путин замалчивает все эти проблемы? Он же, в принципе, ведь не комментирует ни коммунальные коллапсы, ни отключение света в Москве, которое будет длиться до конца зимы. С чего бы это, кстати? Ну, там в Москве не надо все-таки драматизировать. У них там все равно более-менее. Там где-то есть аварии, но в целом, к тому, что не надо думать, что там вся Москва замерзает. К сожалению, нет. Но тут есть второй аспект. Мы же ее еще и не бомбили. Я вообще, когда слышу вот эти истории про замерзающее Подмосковье, и не только, почему-то вспоминаю слова Ольги Скобеевой. И это, наверное, неплохая рекомендация жителям Подмосковья. Она рассказывала в прошлую зиму, что в Лондоне, в Англии там настолько все плохо и страшно, и настолько холодно, что женщины готовы отдаваться мужчинам богатым, у которых есть теплые батареи. И я думаю, что вот это ноу-хау, его есть смысл повторить. Но на самом-то деле, вот смешно, не смешно, но они фокус общественного внимания переворачивают вот таким вот образом, что где-то кто-то подмерзает, но все уже практически хорошо. Вот я просто зацитирую последние слова одного из сюжетов, как раз вот посвященному Подольску. Там было сказано примерно так: с каждым часом количество подключенных домов к отоплению увеличивается и увеличивается. И вот это вот с каждым часом, это сказано с таким вот торжественным голосом, от которого в теории должно быть теплей. Но пока они все равно фокусируются на ком там, на НАТО, на Риши Сунаке. Медведев вот тут обкладывает, опять же, нехорошими словами Великобританию и Францию и так далее. Вот, серьезно, пропаганда практически не отреагировала на это. То есть, даже если вот мы смотрим телевизор, то россиянам продолжают рассказывать, что НАТО намного страшнее, чем вероятность замерзнуть в своей собственной квартире. Даже вот по таймингу вот эти новостные сюжеты, они показывают или в конце, или где-то там, если это какое-нибудь там безумное шоу, 60 минут без остановки ненависти ко всему миру, то это обязательно должна быть где-то 50-я минута. То есть сначала НАТО показывают, как российские пилоты атакуют украинские города, а потом вот где-то там кто-то скажет, что бояре виноваты. Ну, для чего это делается? Ну, то есть они разносят президента Российской Федерации, это что-то отдельное, а другие вот эти мирские проблемы, ну, это другое. Как в мирное время в новостях был такой формат, как бантик. Мы его называли в берлинском зоопарке панда родила коалу. Ну да, ну а сейчас Подольск замерз, еще пару обморожений. Ну, в принципе, Ром, а как им это комментировать, как им это оправдывать? Тем, что они на своих тренируются замораживать Европу? Ну, возможно, Скобеева когда-нибудь такое скажет. Конспирологическую версию давай разберем. Понятное дело, что проблемы в коммунальном хозяйстве Российской Федерации, они копились очень долго, да? Случайно ли, что трубы прорвало именно во время так называемой президентской кампании российского диктатора?
Ну, когда-то это должно, когда-то это должно было произойти. Там же, ну, с чем это связано? Во-первых, они очень много людей из сферы коммунального хозяйства. Тот, кто, ну, при всем уважении, допустим, к журналистам и блогерам, ну, вот если станет вопрос, то текст мы напишем, а вот починить водопровод, возможно, мы не сможем. Ну, так и наоборот, собственно говоря. Поэтому МИРТ придумал, что есть разные профессии, люди учатся разными вещами, и потом работают и получают удовольствие от своей работы. Так вот, из сферы коммунального хозяйства очень многих людей они мобилизовали и отправили на войну. Соответственно, чуть-чуть похолодало, меньше специалистов, а это, ну, коммунальное хозяйство, опять же, это же только на первый взгляд может ассоциироваться, что люди копают ямку, там что-то течет, кто-то ныряет и так далее, что это неквалифицированный труд. Оно по-разному бывает, но в журнализме, кстати, тоже. Вроде бы тексты все пишут, но иногда некоторые бегают по окопам так, как мои буты. Я просто к тому, что чтобы эту ямку выкопать в том месте, где ее надо выкопать, и сделать, чтобы оно было отремонтировано, нужны специалисты. А если специалисты занимаются тем, чтобы превратить Украину до того уровня, что произошло в Маринке, то, что сделали российские захватчики. Ну, вот, ну, как это, мир, сообщающиеся сосуды. Возможно, это действительно проклятие Маринки для российских фашистов. Я, ну, это, наверное, конспирология, но что-то в этом, наверное, все-таки есть. И говорит это о том, что вот он, вот этот монстр российский, он вроде бы сильный, он вроде бы такой... такой суровый, но получается, вот это как с парадом за три дня в Киеве. Так вот и в коммунальной сфере точно так же. Понтов много, а когда малейшее какое-то отклонение от летней нормы, вот произошло то, что произошло. И да, вот давайте еще раз просто зафиксируем. Мы же их еще не бомбили, а вообще-то с точки зрения ведения войны все российские ТЭЦ, я даже, вот я лично являюсь автором фразы «ТЭЦ за ТЭЦ», что у них будет в таком случае, если мы все-таки принимем такое военное решение. Вот россиянам надо подумать, и, в общем, когда все деньги и люди тратятся на войну, смысл которой в России так и не артикулирован, то происходит вот такое, ну и... Да. А потом им расскажут еще в конечном итоге, что яйца пропали, потому что россияне настолько стали богатыми, что они все их скупили. Ну, это же попахивает в некотором роде бредом. И это я просто к тому, что вот, когда мы говорили о теме сегодняшней беседы, там же было состояние здоровья Путина и готовность его править Россией там еще 6 лет. Так вот, может быть, он и бегает. Рома? У нас, да, небольшая техническая заминка. Буквально пару секунд, подожди. Да, Ром, буквально пару секунд. Все, да, мы слушаем дальше. Мы закончили на больной теме, болезненной теме яиц. Для Российской Федерации. Да. Ну, яйца, они всем нужны, да. И снова у нас какая-то проблема, задержка со связью. Ну, в принципе, наверное, мы уже... Я тут, я не знаю. Есть, да. Ром, хорошо. Не только же ЖКХ прорывает. Кстати, вчера интереснейшая новость была из Московского экономического института Плеханова. Там на головы студентам сошел потолок с фекальными массами. Там тоже прорвало канализацию. Родничек. То есть рвет везде. Да, прорывает у них везде. Прорывает же и в других вопросах, в других социальных сферах. Ну, те же яйца, да, пресловутые, которых ты вспомнил. Мало яиц. После Нового года уже около 5 регионов у них на полках отсутствует мясо курицы. То есть проблемы накапливаются. Залатать уже даже какие-то мелкие экономические проблемы они не в состоянии. Не говоря уже о росте инфляции. Как это все-таки отражается на избирательной кампании Путина? Все ли будет гладко с его коронацией следующей? Как ты считаешь? Ну, пока никаких предпосылок, чтобы что-то ему помешало, нет. Вот так устроено российское государство. Но каждый российский гражданин
вот, которому показывают Путина, который там прыгает, в хоккей играет, и вроде бы он физически здоров и не сидит в холодильнике, как некоторые нам тут пытаются рассказать. Вопросы в его когнитивных способностях. Давайте вот просто еще раз зададимся вопросом. Ну, не кажется ли странным российским гражданам, когда они, рассказывают, что они ведут войну с НАТО, которая не должно расширяться, а на самом-то деле пытаются уничтожить Украину, вместо того, чтобы заниматься собой. И тут же, сколько бы ни было ракетных ударов по Украине, это же игра не в одну калитку. И трупов из Украины везут в Россию, ого-го, сколько, и так далее, и так далее. И тут вот на сегодняшний день, в связи с тем, что российское население, оно не является субъектом политики, ну, так, такой там расклад, но мы, как это, мы их продолжим убеждать в том, что в Украине для российских оккупантов смертельно опасно. Вот и все. И на каком-то этапе они все равно займутся собой. Вот это нужно понимать, и россиянам мы желаем, добра на их территории. А пока они стреляют в нас, то вся территория России является легитимной целью. Вот, собственно, и все. И ТЭЦ Российской Федерации в том числе. И не в последнюю очередь. Верим в вооруженные силы Украины. Ром, спасибо огромное за то, что нашел время пообщаться. Роман Цымбалюк, журналист и блогер, присоединялся к нашему эфиру. Обязательно подписывайтесь. Спасибо, Ром. Спасибо.